Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні давайте відонбоксимо ось цю величезну коробочку Warhammer The Old World. Стартер старої нової гри Warhammer. А ви правильно зрозуміли, цей банан лежить тут для масштабу. Коротше, як ви бачите, коробочка просто величезна, така велика, що я не маю фізичної можливості закріпити над ним камеру свого телефона, на який я знімаю, щоб воно все влізло мені в кадр, бо зазвичай я знімаю щось набагато-набагато менше. Ну, як бачите, коробочка яскрава. Чесно скажу, якби я таке десь побачив в магазині, я би точно подивився і заглянув би, що воно таке. Яскравий арт, чудове оформлення. Круто, мені подобається. Розміри коробочки величезні, висота коробочки величезна. Якось так все, що можна сказати. Давайте я її тепер переверну і покажу вам, що там намальоване, що нас чекає в коробочці. На зворотній стороні таке досить класичне оформлення, як бачите. Велика композиція, просто чудова, така олдскульна, ось це поле з травички. Дуже це круто виглядає. Я насправді скажу, я не той олдскульний гравець, я ніколи не грав в Warhammer, Fantasy Warhammer, я далекий від цього всього. Але я скажу вам, воно цікаво, виглядає цікаво. І давайте подивимось, що нам обіцяє коробочка. Дядько на великому пегасі, дядько, три дядьки на менших пегасах, два юніти, два загони вершників, рицарів. Два загони важкої піхоти і загін лучників. Якось так. Ну, досить жирно. Якщо врахувати, що тут величезна коробка повна пластику, то досить жирно, але великий бонус. Тут є рульбук. Тут є великий рульбук, і це вже круто. Є декальки. І ще щось є. Не знаю, що це. Розпакуємо, подивимось. Ще тут є лінійки, ось ці шаблончики, кубики. Все, насправді подивимось, чи все, що вам треба, щоб зіграти в Warhammer Старий світ. Поїхали дивитися, що всередині. Навколо цієї коробки кружляло дуже багато пліток, чуток і так далі, і дуже багато очікувань. І перед тим, як відкрити коробку, я хочу їх озвучити, щоб після того, як заглянемо всередину, зрозуміти, що з того справдилось, а що з того, якби, трошки не відповідає дійсності. Я особисто досить щиро вважаю, що ця коробка, вона така, знаєте, дуже хороша спроба Games Workshop продати нам стареньких солдатиків, старенького пластику за новою ціною. Наскільки це правда, побачимо. Також я щиро вважаю, що тут Games Workshop намагається зіграти на ностальгії гравців, які колись грали, які росли і дозрівали на Вархаммері, на класичному Вархаммері фентезійному. І я думаю, вони, власне, Games Workshop намагаються вичавити в такий спосіб з них трошки грошиків і продати стару гру, продати стару систему, хоча трошки оновлену, старі солдатики за новою ціною. Чи так це? Давайте подивимось всередину. Чесно кажучи, всі ці модельки я колись тримав. Майже всі, тому що цей дядько в нас новий. Командир новий. Щось з цього я колись тримав в руках. Десь щось новеньке, щось помальоване. Чесно скажу, сьогодні на перший погляд воно не вражає. Подивимось, що там є. Тож, поїхали. Бум. Коробка, зразу скажу, коробка дуже-дуже класна. Подивіться. Чорна товста і навіть якби хтось хотів віддати мені саму коробку, я би залюбки її взяв. До речі, зразу скажу, ця коробка не моя, її придбав мій друг, а мені дав її, так би мовити, відданбоксити. Дуже йому дякую. І давайте подивимось, що всередині. Спершу ось ці лінійки. Лінійки, не знаю, наскільки вони практичні, сучасні ось ці, які використовуються для Age of Sigmar, прозорі, набагато зручніші, мені здається. Ну, але окей. Най буде, так, щоб полоскотати свої олдскули, хай буде. До речі, тут є рік, ви бачите, 95-й рік. Окей. Шаблончики, прикольні. Помаранчеві, досить фентезійно вони виглядають. Кульок. Тут є запчастинки для пегасів, тут є крила і є, так, тут є три пари крил і є багато
голів. І це, я так розумію, голови пегасів або коней. Добренько. Ще один кульок. Це коні. Я думаю, зараз я відкладу, потім ми подивимося всі літнічки окремо, кожен. І так, новий літнічок, видно, що він новий, 23-й рік, це літнічок, власне, ось цього командира на Пегасі. А, ну, це сучасний, хороший, якісний літнічок. Нічого не можу сказати більше. Це якість Ери Зігмара. Чудова якість від Games Workshop. Це свіженька моделька. А це вже не така свіженька моделька. Це один Пегас. Один із Пегасів. І давайте подивимось. Games Workshop. 2003 рік. Прошу дуже. Модельці 20 років. Так би мовити, моделька в Європі може вже купувати алкоголь. Добренько. Їдемо далі. Ще такий самий літнік. Тут, до речі, якщо придивитися, то, напевно, можна побачити, що це ще ручна ліпка. Виглядає це все. Ну, знаєте, попри те, що модельці 20 років, воно не виглядає погано. Воно виглядає олдскульно, воно виглядає дуже смачно виглядає, я би навіть сказав. Є ось ці, бачите, ось жирні лінії стику. На сучасних модельках такого не буває, але, я скажу чесно, зустрічається. Хоча, якщо треба бути чесним, сучасні модельки від Games Workshop якісніші. Йдеться про відлив, ось таких стиків жирних нема. А ще одна така сама спруйка. І далі давайте я дістану. У нас є ціла купа пластику, це піхота. Це ось ці алебардники. Я їх відкладу. Ой, це ще не всі. Ще. Ага, ось ще один. І далі вже пішли. Лучники. Давайте я зараз просто їх повикладаю. А потім ми детально розглянемо кожен літнік і подумаємо, і побачимо, наскільки вони дійсно застаріли чи не застаріли. Тут у нас якийсь командний літнік, напевно, тому що я бачу прапор. Прапороносця, ось це якась ось тушка командира. Ось цей товстунчик красивий. А, ви знаєте, є приємний такий фльор олдскульний в цих моделей. О, собака. Кумедний собака. Добре. Таких літнічки з прапорами 3. Мережно ножичок відтоперився, щоб нічого не загубити. Так, і це у нас пішов літнік вже з рицарями. Тут є у нас прапороносець. І далі пішли. Руки, голови, ноги, власне, рицарів. Ще один такий самий. І ще один такий самий. Тобто у нас є 3 літніки з рицарями таких самих. І далі у нас тут ось ця прокладочка. Ага, я думав, там плакат, а там просто ось прошу дуже, пише Old World. І там на дні у нас лежить рульбук. Рульбук запакований повністю. Ну, він товстий, чесно скажу, я не люблю таких товстих рульбуків. Але це, напевно, данина олдскульним гравцям, щоб вони могли багато почитати. Мабуть, я впевнений, що там дуже багато є всякої лорної частини, для того, щоб люди, які не в курсі, могли почитати про цей світ більше. Так, і що в нас тут? Тут у нас є ще ось брошурка. Ага, це інструкція. Потім роздивимося її детальніше. І на самому дні у нас... листок з декалями. Це нові декалі, бачите, Old World. Я думав, що це старі декалі, які ще... з того ж таки 2003 року. Ні, декальки нові. Ось ці лілії, дуже прикольні лілії. Подобаються мені більше, ніж ці сокири. Жменя підставок. Квадратні, прямокутні. Є підставки... це, мабуть, для пегасів літаючих підставки. І є кубики. Кубики, і бачите, є кубик скатер. Ось цей кубик. Для того, щоб бачити, наскільки змістився шаблон. Ну, це цікаво. Давайте тепер
Я розпакував коробку, і давайте ми тепер роздивимося всі елементи окремо, кожен літнічок, щоб зрозуміти, чи дійсно він такий крутий, той олдскульний старий Warhammer, чи це просто старий пластик, ну, який, умовно кажучи, сильно-сильно застарів. Ну, а оглядати літнічки будемо разом з цією книжечкою. Це інструкція. Давайте коротко її погортаємо, бо вона дійсно прикольненька. Нам відразу намалювали, що нам потрібно буде для того, щоб зібрати модельки, клей, кусачки і такий ножик-шкрябалка. І поїхали. Так, це старенькі модельки і немає, напевно, 3D-моделей для них. Але бачите, як гарно це все відфоткали, графіки обробили і прикольно все виглядає так, як сучасна інструкція до Warhammer. Кольорово і яскраво. Ну, чесно скажу, видно трошки, що це старенькі модельки. Ну, але давайте догортаємо до ось цього великого дядька. Прошу дуже. Лорд Бретонії на королівському Пегасі. І ось вони, ці літнічки два. Це два найновіші літнічки цієї коробки. І тому, я думаю, почати варто саме з них. Так. Давайте спочатку глянемо, як це все збирається, щоб потім ми щось розуміли, коли будемо дивитися на детальки. Дуже багато деталей. Це видно, що це сучасна моделька. Членування тут максимальне, так як є в Ері Зігмара. Хороша деталізація, великі крила. Монстра, дивіться, який красивий цей конник. Так, все блистить. Красивий конник, чудові крила. І тут є опції. Є якісь опції. А ні, це не опції, це у нас просто ми приклеюємо спис. Можемо дати йому в руки меч, а можемо дати в руку спис. Оце і все. Чекайте, що це в нас? Армія Дюк. Дюк – це граф. Армія Грука графа Кастіля The Red Hand. Червонорукого. Червонорукий граф Кастіль. І тут нам є жменька правил, щоб ми могли трошки пограти. Я не знаю, наскільки ці правила є актуальними. Ну, але оскільки в коробці немає ніякого кодексу для армії, нічого такого, то ось кілька жменька правил, щоб ви могли вже подивитися, як це все виглядає. До речі, давайте глянемо на профіль Дюка Кастіля. Що він має? То Дюк Кастіль у нас тут. Чекайте, бо сильно дуже блистить. Окей, у нас є Дюк Кастіль і у нас є Пегас. І тут ось Дюк Кастіль не ходить, Пегас ходить на 8 дюймів, ВСБС, все традиційно. Дюк Кастіль стріляє на 3, Дюк б'ється на 7. Угу. Сила 5-5, Тафна 5, Вондів 5, ініціатива 5-5, атаки 5-2, тобто Дюк атакує 5 атаками. Коник його трима. Лідерство 9. В коня нема лідерства. Якось так. Ну, досить компактно правила, як бачите, вмістилися. Єдине, що ось я не люблю в цих олдскульних правилах, це ось ці спешл рули. Є список спешл рулів, і десь вам окремо треба гортати товстий рульбук, щоб шукати всі ці спешл рули, читати, вивчати. Потім ви, звичайно, будете вже їх знати на пам'ять, але на початку це трошки так дивно, тому що замість того, щоб мати оцей профіль і вже грати, вам постійно треба тримати під рукою товстий рульбук і заглядати, дивитися, що ж там насправді може ваш Дюк Кастіль. Добре. То правила, то для тих, хто буде грати в ту гру, я, скоріше за все, не буду грати в Old World, але давайте подивимось на пластик, бо пластик – це найцінніше, що є в тій коробці, його там багато, він там сіренький, все як ми любимо, і давайте дивитися, що ж тут є. Ну, по-перше, давайте глянемо, якого року це літнічок. І ось, прошу дуже, Games Workshop Limited 2023 рік. До речі, оцей про Limited – це дуже смішно, коли люди купували модельки ці 20 років тому, вони теж думали, що це лімітед. Ціни на ці модельки, на деякі, не на всі, але на деякі, зокрема на Бретонію, були на ібеях дуже-дуже недемократичні такі. Ну і зараз, коли вийшла ця коробочка, мені здається, ціни на модельки ось цієї Бретонії сильно-сильно підуть вниз. Вони вже пішли, а вони ще більше підуть вниз. Ну, але у всіх фанатів з'явилась можливість легально купити собі ці модельки. Добре, цей хлопець свіженький.
2023 рік. Буквально минулого року вийшов і ще тепленький попав мені в руки. Ну, тут багато всього. Меч, от я думаю, тут тільки меч можна впізнати, роздивитись. Ось він є, він прикольний. А далі просто якісь роги купити. Ось плащ, ось спина, щит. Ну, важко щось сказати. Літнічок з коником. Тут трошки більше видно. Ось його дупа, ось його голова. Ось його крила, ось його сідло. Ну, з конем трошки все більш зрозуміло. Давайте глянемо на деталізацію крил, тому що крила тут ще будуть в наборчику, і ми зможемо їх порівняти. Ну, що я скажу, чудова деталізація. Така, знаєте, не перенасичена, щоб добре було малювати і драйбрашом, і в якийсь леєринг можна пробувати, і це буде виглядати прикольно. Це, власне, мені подобається ось такий стиль. Тому що ті крила, які старі, я вам потім покажу, вони трошки складніші будуть в помальовці. Тому що вони трошки перенасичені деталями, як на мене. Ну, але то таке, то вже я так, знаєте, від себе додаю. Насправді, цей літнічок, він крутий. Цей літнічок крутий, як побачу на барахолці десь в хорошій ціні, то я цю модельку собі куплю, бо вона мені подобається. Їдемо далі дивитися на дійсно старий пластик. Ну, а наступна моделька – це ось ці чудові, знамениті бретонські рицарі. Знаєте, я колись розмалював одну модельку, я її купляв на eBay, вона коштувала якихось диких грошей, як на таку фігурку. Але в мене була моделька ще старішої редакції, в мене там верхник ще металевий був. Тут же у нас пластик, чудовий пластик від Games Workshop. Ось такий літнічок з вершниками. Таких літнічків в коробці 3, вони всі однакові. Ну, але тут є багато опцій, це дозволить вам скласти унікальних лицарів, наскільки це можливо. Тому що, як бачите, вони такі досить штивні в них пози, в них досить прості торси. Бачите, сидить прямо, рука ліва постійно в одному положенні, правої нема. І в праву руку йому можна дати меч, дудку. Що там ще в нього може бути? І спис. Ось є великий вибір списів, прапорів. Є ось ці невеличкі щитки, які на груди можна приклеїти. Є багато всяких різних голів. Ось такі голови. Ну, але голів тут дуже багато. Є, бачите, простенькі, є ось такі дуже крутезні голови. Оце рогатий мені подобається. Прикольний. Ось цей дракончик, він такий трошки комічний. Тут би мав мемасик зараз бути з танцюючим дракончиком. Ну, ось такий дракончик. Він такий, власне, як в тому мемасику. Мав би бути агресивним, а він такий трошки комічний. Тут є Пегас, тут якийсь змій. Коротше, то всякі там грифіндори, слізеріни і так далі. О, тут лев. Левчик, дуже прикольно. Коротше, ось такий літнік. І що можна сказати? Давайте, перш ніж щось скажемо, знайдемо його паспорт. В паспорті в нього пише, що він вже дорослий хлопчик, йому 20 років, 21 рік, то йому вже і в Америці можна алкоголь купувати. Ну, що я можу сказати, це хобі для дорослих чоловіків. Давайте подивимось на деталізацію. Ось тут, я думаю, така досить дрібна деталька. Ну, вони одинакові. Трошки там маленькі різниці, тобто, бачите, десь є кольчуга, десь нема, але вони однакові. Вони просто однакові. Десь тут, бачите, от кінчик меча не такий, щось там десь, але по великому рахунку, на перший погляд, вони повністю однакові. Тут так само, вони однакові. Якість деталізації. Ну, я, знаєте, не можу сказати, що модельки дуже сильно морально застаріли. Якість дуже непогана. Все це можна дуже добре помалювати, і воно виглядає дуже навіть достойно. Цей літнік постарів з гідністю. Так би мовити, він не втратив свого шарму, не втратив свого якогось цікавого вигляду. Ну, хіба оці звірятка. Ці звірятка виглядають комічно. Ну, а тепер коники. Коники, бачите, окремо в кульку. А знаєте, чому вони окремо в кульку? Тому що вони всі однакові. Якщо я не помиляюся, вони всі однакові. Ні, брешу, вони не однакові.
Їх є там кілька варіантів. Ага, їх два варіанти. Окей, вони не однакові. Їх там два варіанти. І відмінність, вся відмінність буде надаватися їм з допомогою голів. І видно в цьому кульку, це є теж їхні голови. Це голови теж для цих вершників. Ну, що я можу сказати? Коники як коники. Давайте, може, тут теж є рік. Так, тут теж є рік. 2003 рік. 2003 рік. Я не пам'ятаю, я в тому році не думав взагалі про Warhammer ніяким місцем. І не знаю, що там відбулося, але як бачимо, щось відбулося. У 2003 році, напевно, якийсь був великий реліз пластикової Бретонії. Цікаво, цікаво. Хто знає, пишіть в коментарях, що ви пам'ятаєте про 2003 рік. Я тоді був на другому курсі університету, і в мене були зовсім інші інтереси. Добре, а тепер давайте ми в інструкції подивимось, як це все виглядало. Як це все збирається. Дивіться, раз, дві половинки тушки коника, туди голову, так само з вершником, великий вибір голів, ну і якийсь там вибір списів. Прошу дуже, вершник готовий. Так, так як я казав, є дві позиції ніг коників. І за рахунок заміни голів можна змінити форму коника трошки. Ось і вся різнорідність в тому всьому. Ну, але враховуючи, що ваші армії будуть гуляти пачками, то там сильно не буде видно, що вони трошки однакові. Тому що буде видно переважно руки і голови, а рук і голів тут вистачає, щоб зробити загони різноманітними. Добре, з кіньми розібралися, з цим дядьком розібралися. А, ні, не розібралися, бо це не той дядько, це Пегас. Це ось цей звичайний старенький олдскульний Пегас. Давайте подивимося, знайдемо його літнички. Та-дам! Літнік з Пегасом. Таких літнічків в наборі три. Вони однакові насправді, але тут є дві опції. З головою для коня. Подивіться, як виглядає голова. Ну, достойно. По-моєму, виглядає достойно. Трошки, як на мене, ось тут вони перемудрували з цією гривою. Але це, можливо, я вже прискіпуюсь. Насправді виглядає досить непогано, досить агресивно і навіть не дуже мультяшно. Можливо, цей трошки смішний, кумедний. Добре. Ноги лицарів. Ноги майже такі самі, як в попередньому наборчику. Менше кольчуги, але дуже подібні ноги. Так само тут є ось щитки, які можна дати на груди. Один відразу якусь геральдику маю, один порожній. Тут є лілія. Чудово. Видно, що це ручна скульптура, ручна ліпка. Ага, тут бачите, навіть зробили скульпт ноги внутрішньої. Чудово. Спис. Спис такий самий, як і для... Подібний дуже, як ті, що лежать в наборі звичайних. Ну і єдине, що робить цей набір цікавим, це ось бачите, є дірки для крил. І у нас є кульок з крилами. Кульок з крилами і з головами. Давайте я це все висиплю. І ми подивимось на ці крила. А, до речі, я не глянув, скільки років нашим літаючим коникам. А в паспорті пише, що їм теж 21 рік. Хлопці сміливо можуть залітати до бару і купляти собі якийсь алкоголь. Хоча я засуджую алкоголь. Алкоголь – це отрута і зло. Не зловживайте алкоголем. Добренько. Тут у нас крила і теж крила 2003 рік. Games Workshop 2003 рік. І зверніть увагу на деталізацію цих крил. Дуже сильно деталізовані, дуже добре пропрацьовані. Кожна пір'їнка пропрацьована. Здавалось би, що це дуже добре, тому що ви це драйбрашнули, і воно вже має форму і об'єм. Але коли ви почнете це все трошки леєрингом витягувати, щоб якогось, знаєте, воно набрало глибини, то ось цей буде заважати вам, цей гіпердеталізація. Ось ці крила ось цього Пегаса на новому літнічку, вони, власне, дозволять вам витягнути ось ці кольори, і щоб це все виглядало яскраво. Тут же буде така трошки каша. Ну, але побачимо. Я не впевнений, що я буду ці моделі розмальовувати, але
Знову ж таки, якщо на барахолці побачу ці модельки в хорошій ціні, то, можливо, одного коника такого куплю і розмалюю просто, щоб зробити контентик на канал, звичайно. Звичайно ж, контентик на канал, ну і просто потішити себе, помалювати якусь таку олдскульну модельку. Добренько. Такі крила, вони, як бачите, вони однакові. Ці крила всі однакові, просто клеються і всі пегаси будуть фактично однакові. Голови. Ой, давайте знаєте, що глянемо? Чи ці голови, вони пасують для пегаса, чи... Ну, можливо, можна її приклеїти пегасові, але я не впевнений, що вони будуть ідеально там пасувати. Ну, бачите, тут є така штучка, а тут її нема. Можливо, ні. А можливо і так. То треба перевірити. Ось такий пегас. Інструкція показує, що він збирається, бачите, дуже просто. Так само, як кінь. Дві половинки коня, двоє крил, голова, так само з дядьком. І голови на вибір. Ну, голів лицарських тут дуже багато. Це робить цей набір дуже цікавим, тому що, власне, різноманітність досягається саме за рахунок голів і зброї в правій руці. Тому що все інше таке саме. Їдемо далі, попереду в нас піхота. Ось інструкція по зборці піхоти. І, як бачите, тут сильно не заморочувались. Так складається алебардник, так складається лучник, так дядько з прапором, ну а решта аналогічно. Є дядько з барабаном, є якийсь, бачите, ось такий, який носить якусь ікону, щось таке, трюмо, носить трюмо з кістками. Є такий, це, напевно, якийсь йомен, Man-at-Arms йомен, не знаю, хто такий, напевно, якийсь командир. Є музикант, є ще один музикант, є голодний пес, сокира і якийсь равлик, це ж равлик? Равлик. Равлик-журавлик, не знаю, зараз ми його пошукаємо на літничках того равлика. І ось, прошу дуже, це літнік. Це такий олдскульний літнік, видно, що тут дуже багато вільного місця. Я думаю, в сучасних реаліях в цей літнік запхали би в два рази більше деталей, але колись робили так. Ну і прошу дуже, ось цей красивий собака. Ну, кумедний, він такий кумедний. Я не знаю, я би десь купив того собаку. Цей наборчик не мій, але я думаю, що таку собаку треба собі придбати, щоб був і равлика. Ну, равлик. Чудовий равлик, дивіться, чудовий равлик. Подобається мені цей равлик, якась скринька. Ось цей дядько прикольну шапку має. Ну, і тут, бачите, є ось ця ікона, є ось цей товстунчик. Товстунчик дуже мені подобається. Такий, знаєте, грубенький. Прикольний. Сокира ось ця. Видно таке, знаєте, багато деталей для того, щоб робити багатшими ваші підставки. Тому що підставки квадратні, місця на них багато. Так, це щось цікаве, я не знаю, що це. А, це бочка, бачите, це така бочка, ось так вона має лежати. І тут підвішений, кружка підвішена, і тут краник, з якої тече вино, напевно. Прикольно. Оце щось цікаве. Якийсь боцун. Лелека такий, не знаю, що це. А, це видно цей, до прапора, тут його можна причепити наверх. Або ось таку лілію геральдичну. Ну і голови. Тут такий, дивіться, який вусатий дядько. Прикольний. Є ось такий ось лисий. Є ось такий ось з зачіскою монаха. Ну, якість. Що можна сказати про якість? Ви знаєте, я не можу сказати, що якість дуже погана. Деякі виробники, які зараз випускають моделі, вони роблять подібну якість. Інколи навіть їм то не вдається. Тому не можу сказати, що якість погана. Якість прикольна, якість нормальна. Я думав, знаєте, що вони будуть після моделей Age of Sigmar, вони будуть дуже сприйматися, так, знаєте, дуже вже застаріло. Таке ніби з дерева вирізані, топорні, але досить приємно вони сприймаються. І ця вся зброя, все це, напевно, дозволить зробити дуже цікавих кастомних персонажів з цього літничка. Таких літничків в наборі 3, відповідно, у вас буде 3 командні групи. Це прикольно, і у вас буде 3 равлики. Це ще прикольно. І 3 собаки. Це вже дуже прикольно. У вас буде цілий загін з 3 таких ось ходих собак і равликів. Прикольно. Їдемо далі.
алебардники. Таких літнічків в наборі найбільше, їх, по-моєму, аж 7. На кожному 4 тушки, з кожного можна зробити 4 чоловічки. Всі тушки різні, мається на увазі їхній одяг, але пози в них однакові. Широкі рукави, в які можна запихнути руку, яка тримає щит. Щит, до речі, ось такий пустий. Це дуже прикольно, тому що можна розмалювати щит як завгодно. Відкриває багато простору для фріхендів, для декалей, хто любить і вміє. І дозволяє трошки сильно-сильно модернізувати вашу армію. А якби вже тут була якась геральдика виліплена, це вже сильно обмежує. Наприклад, сучасні штормкасти мають заляпані щити. І якщо ви хочете щось там видумувати, то треба зрізати багато, а це нудно і не цікаво. Голови. Тут є 8 голів, є ось такі чудові в металевих капелюхах, такі характерні, дуже класні, і є ось такі в казанках на головах, оці квадратні такі цікаві якісь. Ну, смішненькі вони трошки. Є тут, бачите, ось ці лінії стику яскраві, треба буде з ними трошки побавитися, щоб це все вичистити. Але це все не проблема. Для того нам намалювали на інструкції шкрябалку. Шкрябати тут буде що. Алебарди. А всяка всячина, якою можна збагатити і повісити її. Ось дивіться, зайчик є. Зайчик, пляшка, кинджал, сумка. Все таке в стилі Ренесансу, такого якогось, не знаю, 15 століття. Ось тут фазана хтось зловив, бачите, тут ось теж якась пташечка. Ну, коротше, все, що могли зловити, все є на поясі, все це зробить ваші загони більш індивідуальні, нарядні. І трошки, щоб ви мали що розмальовувати на тих фігурках, бо деталізація, як бачите. Хоча, насправді, ви знаєте, нічого зайвого нема. Є одяг, є пряжки, є пояси, всі деталі чітко видно, все, що треба, є. Нічого зайвого нема. Тому не буду нарікати, навіть ці модельки виглядають непогано. Хоча, знаєте, я колись, по-моєму, складав такі модельки, допомагав своєму приятелю, я шукаю паспорт. Знайшов паспорт, 2003 рік. Так, це, напевно, якийсь був дуже великий реліз Бретонії в 2003 році, тому що всі ці літнічки 2003 року. Так от я складав ці модельки, і знаєте, вся ця деталізація їм не дуже то й потрібна, тому що щит закриває більшу частину ось цього всього не видно, ось так от нігується щит, тобто нічого не видно. Дехто клеє щити після того, як розмалює, я не знаю, на що це робити, тому що цього всього пуза видно не буде. Ну і алебарда, ну видно буде алебарду і голову, тому вся ця деталізація на животах не дуже то їм і потрібна. Добренько, такий літнічок. Це основна піхота, так би мовити. Ну, вони нудні. Я чесно скажу, вони нудні. Вони всі в однакових позах і вони нудні. Але чи вони застаріли, не знаю. Не знаю. Пишіть свої думки в коментарях. Цікаво буде почитати. Поїхали далі. У нас ще один літнічок. І останній літнічок. Таких, по-моєму, 5 лежить в коробці. І це літнік з лучниками. Ви знаєте, лучники краще деталізовані, і це, напевно, добре, тому що в них нема щитів, їх краще видно, і вони непогано виглядають. Ви знаєте, нічого зайвого, ось це хутро, все, весь цей одяг, оці такі дуже складні геометричні складки, все це дуже добре розмальовується пензликом, і це виглядає це прикольно, ви знаєте, це прикольно. Ще два лучники, теж в них зовсім інший одяг, це зробить трошки різноманітнішими ваші модельки. Поза така сама, бачите, єдине, що трошки ось права рука інша, але все інше таке саме. Голови. Є 8 голів на вибір, ось такі, якісь вони сумненькі, покоцані, тому той ніс перев'язав, так, якісь їх трошки життя їх покидало, того оку зав'язане. Коротше, не дуже весело живеться лучникам в Бретонії, я так бачу. Стріли. Ось бачите, лучник струмив перед собою в землю стріли. Ще стріли. Ланцюжки. І ось ці кілки. Це барикаду з них можна зробити. Давайте глянемо інструкцію, як це виглядає. Ось так виглядає ця барикада.
Ага, і тут, бачите, є в нас сокира. Ось для чого нам сокира. Все для того, щоб всю цю барикаду прикрасити. Є ось ця, бачите, така факел з вогнем, з вугіллям, щоб там, напевно, грітися. І ось ця барикада стоїть, в ній стріли. І за тою барикадою стоять лучники. Це таке прикриття від кіноти, напевно. Ну, прикольно, прикольно виглядає. Виглядає нібито історично, хочеться в то вірити, око наше вірить в то, і, по-моєму, логічно. Давайте глянемо на якість цих кілків, чи вона не дуже застаріла, чи вони не такі є топорні, як може здатись. Ну, вони досить штивні, такі, знаєте, але не можу сказати, що це дуже примітивно. Ні, тут є детальки, є заклепки, бачите, є текстура на дереві. Виглядає це досить непогано, незважаючи на свій повнолітній, абсолютно повнолітній вік. Ось така остання спруйка, останній літнічок. Як бачите, пластику дуже багато. Зараз я покажу вам на столі гору пластику, щоб ви зрозуміли, скільки його там дійсно. Ну і прошу дуже, ось це гора пластика, яка вмістилася в цю коробку. Це просто величезна купа пластику, це... Не знаю, це план на 2 роки. Якщо не спіша помаленьку розмальовувати кожну модельку, то це 2 роки малювання. Хоча, можливо, ви, суперхудожник, робите це все швидше, пишіть в коментарях, наскільки часу у вас би забрала ось така купка пластику. Для мене це щось дуже велике і неймовірне. Добренько, їдемо далі. Крім пластику, в коробці лежить ще досить важкий кусок макулатурки. Ну, книжка важка, ви знаєте, вона вагома, вагома. По-перше, є ось така ось брошурка, це пам'ятка. Коротко, коротко, як грати. Давайте так коротко глянемо, вникати я в то не буду, але добре, що є така. Бачите, коротенька штучка, щоб собі пригадати. Я грав в молодшій версії Warhammer 40,000, і я пам'ятаю цю табличку вондування. Аж мені олдскули позводило. Ви знаєте, є механіки, які прикольні, а є механіки, які позатягують час. Оця механіка таке собі, знаєте. Ось воно мене... Ностальгії до ось цього в мене немає. Ностальгії точно немає. Тут... Добре. Я не такий аж старий, але тут є ще табличка така сама на хіти. Тобто, якщо в нас є weapon skill 7, то ми попадаємо на 5+. Але є ще weapon skill атакера відносно weapon skill цілі. Коротше, якщо ви хочете математики багато, то це ваша гра. Я дуже цього не люблю. Коли для того, щоб грати в гру, вам треба заглядати 100-500 мільйон разів таблички якісь, щоб зрозуміти, як ви будете битися і кидати кубики. Добренько. То ми відкладемо. Давайте дивитися. Я спеціально книжечку не гуртав, щоб зараз цвиркати свіжими і незабутніми враженнями. Обана! Карта. Велика карта світу. Світу Вархаммеру. Я не знайомий з... цим світом Blackwater, чорна вода, не знаю, що тут ще. Давайте знайдемо Бретонію, щоб ми знали, про що ми тут зараз говоримо. Я навіть не знаю, де її шукати. Каркасон. Я грав в Каркасон. Добре, де Бретонія? Пишіть в коментарях, де Бретонія, бо я її не бачу. Не знаю, оце, напевно, все Бретонія. А може це все от Бретонія. Сильванія це, напевно, не Бретонія. Добре, не будемо шукати Бретонію. Пишіть в коментарях, де вона, я потім гляну на неї. Окей, оформлення. Синьо-жовті кольори. Плюс. Синьо-жовті кольори це круто, це модно. Зміст. Великий зміст. Давайте коротко прогортаємо. Просто от за такі картинки, ви знаєте, ось за такі картинки варто купувати паперові книжечки, тому що ось такі речі дуже сильно надихають. Чудово! Дивіться, знову ж таки, терен. Але знову ж таки, бачите, як це все працює. Терен – це фон, а солдатики б'ються на полі, тому що якщо багато терену буде на полі,
то з цими коробочками ходити буде незручно. Тому терен тут скоріше просто як фон, я так думаю. Дуже люблю ось ці чорнобілі такі сепії арти, дуже воно дуже кліматично. Однозначно лайк. І тут у нас пішла епічна розповідь про Warhammer, про яке воно все якби, я не знаю, що це, Dark Fantasy? Напевно, це якесь Dark Fantasy. Добренько. Тут щось там далі. Ага, епохи, щось там. Хто знає, розкажіть, що вони зробили, як вони це все подали, чи вони просто вернулися і це ніби приквел до основної історії, чи вони відмінили кінець світу і просто живуть собі далі. Пишіть в коментарях, хто знає лор, бо я не знаю і мені дуже цікаво. Чудові арти, чудові сторінки. Ну, це все яскраво. Мені подобається. Воно дуже, дуже тематично. Дуже таке, ух. Оце бомбезний дядько. Бомбезний, це такий вічхантер якийсь, ну, прикольно. Я, ви знаєте, я би, якби, може, хотів би робити армію, то я би робив армію не Бретонії, я би робив армію імперії, власне, от тих ланцкнехтів. Оце все таке. Дуже воно мені подобається. Бо лицарська тематика Бретонії, воно прикольно, але є яскравіші армії тут. Ось це якісь лісові ельфи. Знову ж таки, арти. Чудово це все зроблено. Це вже якісь не лісові ельфи, просто ельфи. Прикольно, я казав, тут бачите пів книжки, напевно більше половини книжки, це бек. Я погортаю до кінця, щоб ви могли подивитися, кому не цікаво, то йдіть в кінець відео. Орки, не фанат я моделей старого Вархаммера, ці орки, ці кабани, воно все таке, знаєте, дуже дерев'яне. Але арти виглядають епічно, дуже брутально, дуже прикольно. Ну, самі бачите, наскільки це все яскраво. Ну, і друга фракція, яка має свій стартер, це ось ці Томпкінги. І, ну, не знаю, там все набагато гірше, як на мене, по моделях, ніж в Бретонії. Тому що, самі бачили, в Бретонії модельки дуже жирні. Хаос. Ну, цей арт яскравий. Просто от цінність цієї книжки в цих артах. Просто, знаєте, якби я й купляв таку книжку, то тільки задля ось цих артів, задля ось цього занурення в епоху, в клімат цієї гри. Тому що в саму гру, в правила, я щось подивився на той швидкий референс до правил, і він мене не вразив ні разу. І правила я не буду вникати, не хочу. Але ось бек, можливо, варто буде почитати. Можливо, навіть позичу цю книжку, щоб просто прочитати бек, щоб знати кислів. Кислів, а може не кислів, не знаю. Оце кислів, по-моєму, такі відсилочки до слов'ян, до поляків, крилатих гусарів. Подобаються вони мені. Гноми. Дуже цікаві гноми тут. І правила. The rules, прошу дуже. Навіть не дуже багато було в нас беку. Бачите, якась третина книжки. Ага. І загальні правила. Ось ці правила ходити коробочками. Це все. Для мене це все виглядає нудно. Кому це подобається, пишіть, чому вам це подобається. Мені це дуже не подобається. Я трошки, не знаю, мені здається, я трошки живу швидше, думаю швидше, і читати правила, як там має ходити та коробочка, мені так нудно, що це просто. А, і ось нам пояснюється, як там фігурки, як можна, як не можна, ось це окей, а ось це вже не окей. Ну, щоб ви розуміли. А, ну і знову ж таки таблички, як окей, як не окей, де фронт, де фланг, де тил. То все дуже традиційно для багатьох воргеймів, я думаю. Так, закладочка, ми докупалися помаленьку до закладочки. Зараз йдемо далі. Ага. Магія. Кажуть, що в старих редакціях магія працювала не так і цікавіше. Можливо, я почитаю про магію, бо мені цікаво. Цікаво, як вона реалізована в цій книжці. Арти. Ну, арти – це сильна сторона.
Games Workshop і, зокрема, Вархаммера старого. Правила, я буду все це прогортувати. Ось прошу дуже. Якісь сильванети, якісь дерева. Прошу дуже. Правила на те, як рухаються коробочки. Ну, це нудно. Нудно. Коробочки не люблю. Прошу дуже. Маневри. Як то кажуть, війна фігня, головне маневри. Так ось це все про старий Вархаммер. Як я того не люблю. Ага. Знову ельфи. Так, я догортав до закладочки. Давайте ми глянемо на закладочку. Прошу дуже. Тут є чорна закладочка. Це прикольно. А, ну, книжка, чесно скажу, книжка дорога. Хочеться її гортати. Сторінки такі просто жирні. Дорога книжка. Книжку просто хочеться мати як такий артбук. Як артбук, як частинка історії. Тому, якщо ви думаєте, для чого люди купують книжки старі, якісь рульбуки і так далі, кодекси від Games Workshop, то власне для цього. Для цього, власне, занурення в цей період, в цю магію, я не знаю, в цей світ, і воно дійсно працює. Оці арти, ось ці фотографії, все це дуже добре працює, надихає, і хочеться це мати, хочеться робити якесь хобі після перегляду таких книжок. О, Боже, дивіться, далі ті коробочки, далі вони щось там мостяться. А знову ж ті таблички попадань, таблички бундувань. Не моє. Ціла купа всяких, от бачите, всякі ситуації, хто, як, де, як ті коробочки між собою взаємодіють. Таке собі. Психологія війни. І знову ж таки арти. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось ця армія Том Кінгін. Гарно розмальована. Вона виглядає гарно. Будь-яка армія гарно розмальована виглядає гарно, але ці особливо. Ось бачите, як дракончик дихає вогнем. Прикольненько. Щодо шаблонів, от знаєте, от механіка шаблонів, я не переконаний, що вона така, точніше, я переконаний, що вона, можливо, і актуальна. Можливо, воно цікаво. З шаблоном цікаво, як воно там. Я пам'ятаю ще редакції 40-тисячного Вархаммера, коли там був шаблончик, і шаблончиком було цікаво. Знаєте, коли доходило до шаблончика, і ти ним щось там чаклував, щоб більше моделей спалити. Це цікавий досвід, це цікавий процес. Не завжди все вдавалось, але це цікаво. Ця механіка має право на життя. А ось ці коробочки на квадратних підставках, таке собі. Ось ці таблички, я не впевнений. От бачите, ці коробочки, вони вимагають дуже багатьох пояснень. Як коробочка ходить, як коробочка б'ється, які фігурки з коробочки б'ються, які не б'ються, які позначаються як втрати. Ну, тобто дуже багато всього, і як на мене це не про сучасний варгейм. Тому їдемо далі. О-о-о. Ось це, власне, ці всякі дядьки з імперії. Дуже вони мені подобаються. Ось це з Бретонії лучники. Хоча в імперії, можливо, такі самі. Ось це, дивіться, який чудовий імперський вояка. Знову таки якісь описи, якісь коробочки, щось воно робить. Зброя війни. І тут у нас знову ж таки правила на зброю. Дивіться, правила на зброю. Це все дуже прикольно, але це, знаєте, оцей рульбук старого типу, коли у вас є ніби десь у вас є правила на юніт, десь окремо у вас є правила на зброю, а ще окремо у вас десь є спеціальні правила. І це все на різних сторінках. І ви більше гортаєте той рульбук, ніж, власне, граєте. Тому я... О, артилерія стріляє. Схема. Ну, не знаю. Правила мене не йокає. Не йокає в мене до правил, але загалом книжечка дуже прикольна. Дуже мені подобається. Оце жир. Отакі, знаєте... Цей танк. От знаєте, на фотографіях я й коробочки люблю. Ось ці коробочки, оці загони, все, ну, дуже це гарно виглядає. Карета. І в
тих коробочках оці олдскульні фігурочки виглядають досить-досить яскраво. І це, по-моєму, так, імперія. Це імперія, і це, власне, та армія, яка мені найбільше подобається в старому Верхамері. Подивіться, яке пір'я, які ланцкнехти. Ну, це просто бомба. Бомба-ракета. Окей. Тут ще моделі до імперії. Бретонія. Бретонія – це така собі алюзія на Францію, напевно, французьких лицарів. Прикольно, прикольно, Бретонія. Бретонія, щойно ми подивилися всі їхні модельки. Прикольні модельки, прикольно. Хто зберігає Бретонію, радійте, тому що у вас є багато пластикових моделей. Це дерев'яні ельфи. Не знаю, якось воно не йокає. Ось ці дядьки на оленях гарні, а решта щось таке собі. Хай ельф, високі ельфи. Цих хлопців я бачив вживу, ну таке собі, таке собі. Напевно, найчастіше я їх бачив, якщо от я бачив десь армії їх, то цих ельфів я бачив. Непогано, ви знаєте, деякі модельки виглядають дуже непогано. Дуже класні оці фото. Фото цілих армій, дивіться, орки і гобліни. Ну, прикольно. Не люблю цих орків, вони такі, от зверніть увагу, бачите, одинакові, всі одинакові позі тримають цукерки, ну таке воно. Але можна щось зробити, і загалом армія буде непогана. Принаймні, вона весела. Орки дуже весела армія. Дварфи, гноми. Коротше, гномів я люблю. От гномські армії прикольно виглядають. Такі ось бородаті, волохаті, тут такі, бачите, більш заковані, тут більш накачані, і в них там ще десь вертольоти є. Ну, коротше, гноми тут дають собі ради, прикольні гноми. Коробочки з гномами виглядають ефектно, так що гноми подобаються. І, ну, і, власне, ось ці Томкінги. Прикольно, воно навіть, я не дуже люблю оцих моделі скелетів, вони дуже-дуже такі примітивні. Оця колісниця примітивна, ось ці скелети коней, вони, ну, дуже примітивні. Вони, знаєте, як старі мультики Діснея, вони такі, ніби видно, що то Дісней, але розумієш, що воно не то. Так само і тут. Навіть оцей скелет-крокодил, він якийсь, хоча це, по-моєму, нова моделька, ну, ця морда, ну, воно якось невиразне. Не подобається мені. Оце прикольна моделька, подобається. А піхота, ну таке собі. Оці дядьки ще непогані, а от там, де оці кістки, ну, не дуже воно виглядає, дуже воно таке, знаєте, вже реально застаріло. Хаос. Хаос, ви знаєте, я зустрічав навіть в Age of Sigmar ці модельки бачив. Вони нормально виглядають, дуже непогано навіть виглядають. Так що хаос – це прикольно. Хаос виглядає достойно. І почалися поля Battlefields of Britannia, поля битви Бретонії. Чудово. Ось цей. У мене колись був такий коврик великий, зелений, з травички. З нього страшно сипалась та трава, але на ньому розставити було прикольно цих солдатиків. Знову ж таки, поля битви імперії, імперській армії. Поля битви Нехекара, це там, де, ага, це там, де скелетики живуть. І ось вони з альфами тут б'ються. Дуже гарно, знову ж таки, терен. Описується терен, ліси, все. Це дуже-дуже класненько. Ага, всякі вежі, всяка всячина. І армії. Описуються армії, як набирати, які правила, які обмеження. Союзи. Все це дуже-дуже прикольно. Битви, як приготуватися до битви. Ага, є ось, бачите, battle plan, open battle. Ось так, просто дуже виглядає поле битви, карта. А друга місія. А, тут, бачите, battle plan. Є просто як така ось зона розстановки. Описано, що треба зробити тут. Це батлплани пішли, те, що зараз є в ері Зігмара і в 40-тисячному. Є кампанії, ніколи не грав кампанії, не знаю, чому люди в то люблять то грати, описують десь якийсь хтось на ютубчику. Мені здається, дуже важко зібрати людей другий-третій раз, щоб зіграти в ту саму гру і щоб щось там
досягнути якихось там щось, не знаю. Не знаю, що це. А, це видно якісь складні до компанії. О, цей чудовий яскравий арт. Прикольно. Тут, знаєте, з тих артів, які треба розглядати кожну детальку, кожну людину, кожну фігурку. Люблю такі батальні арти. Їх люблю довго розглядати. Знову ж таки, демонологи. А, це всяка магія почалась. Темна магія, елементалізм. Ну, коротше, школи магії. Кожна армія має свою якусь школу магії. Можливо, є якісь супермаги, які можуть в кілька шкіл. Я не знаю, як працює магія, але от як тут організована магія, мені цікаво почитати. Можливо, там є цікаві механіки, можливо, і ні. Ой, який чудовий, це якийсь гоблін-маг. Дуже гарний. І яскравий. Окей, і всякі магічні предмети. Магічна зброя всяка. Ну, це те, що я не люблю. Знаєте, от є ціла купа якогось стафу, якогось, коротше, дуже багато всього. І це все розкидане по цілій книжці. Бо якщо ви зробите персонажа, достаємо те все, то потім дуже важко збирати всю інформацію в одне місце. Ще раз нам тут нагадують, як це все відбувається. Є словник, як шукати деякі терміни по словах. Ну і все. І знову ж таки в нас тут карта. Ось такий він рульбук, Warhammer, старий світ. Пишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. Як на мене, чи та книжка чогось варта? Вона варта. Як такий, знаєте, артбук, вона вартує своїх, я не знаю, це дорога книжка. Він в руку береться, відчувається, що це якісна книжка, якісна тверда обкладинка, якісні сторінки, якісні картинки. Тому приємно таку книжку в себе вдома мати, навіть не граючи в цю гру, тому що... Ну, гра мене не вразила. Я не вникав сильно в правила, але я бачу механіки, які старі механіки, я не хочу в то влізти, воно нудне для мене, сучасного, воно нудне. Хто знається на тому більше, пишіть в коментарях, чому я не правий, чому воно не нудне, чому воно цікаве. Дуже цікаво буде почути ваші думки на цю тему. Ну і коротенький висновок по цій коробці. Саме головне, допомагайте Збройним силам і все буде Україна. Про пластик, що можна сказати? Старі моделі. Чи вони дуже старі? Достатньо старі. А чи це limited edition? Знову ж таки, я обіграю, посміюся з цього, тому що люди, які купували ці моделі в 2003 році, вважали, що в них limited edition. Люди, які 20 років продавали їх на eBay'ях за дурні якісь нереальні гроші, вважали, що в них limited edition. Люди, які в цьому році купили ті самі моделі, і в них теж limited edition, трошки офігіли. Але ви самі бачите, Games Workshop вміє нам продати старі модельки, тут їх треба похвалити. А я, наскільки я знаю, ці коробки розібрали як гарячі пиріжки, їх важко знайти, тому що коробки великі, моделей там багато, і на всяких барахолках і біях limited edition буде ще більше. Чи буду я в це грати? Не буду я в це грати. Чи буду я малювати якісь фігурки звідси? Можливо, можливо, якщо на барахолці знайду дешевого цього Пегаса або якогось вершника, я куплю і розмалюю просто, щоб мати собі в колекції красиву фігурку-модельку. Бо вони дійсно непогані. Навіть оці старенькі рицарі, старенькі Пегаси, вони дуже непогані. Піхота... Не йокає мене серденько до піхоти, хоча деякі модельки прикольні і, можливо, просто для сміху я їх помалюю. Тож, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам і все буде Україна! Якщо вам цікаво, де можна купити такого банана, пишіть в коментарях, я вам кожному напишу, де я придбав саме конкретно цього. Калерід перетвориться в зірку, і лапками весь світ обійме, не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.